На офіційному сайті партії «Свобода» і досі міститься інформація про призначення головою Тростянецької райдержадміністрації Олександра Коплика. Це перший в історії Незалежної України націоналіст, який обіймає керівну посаду в Сумській області. А ось і сам пан Олександр у стінах місцевої лікарні після зустрічі з колишніми побратимами. Вони просили, щоб я залишив своє робоче місце і не заважав і іншим особам рішати свої питання. Це наша предыдущая власть, в якої були плани на цей рік. І з моїм приходом були всі плани порушені. Коли виносили недовіру на сесії, був райкомгос. Спочатку були погрози, щоб я туди не... А тепер ми бачимо, що вже пішла сила. Але ж я, поки на посаді, поки я не дам, щоб гроші через райкомгос куди там уходили. Олександр Коплик згадує комунальне підприємство «Райкомунгосп». Але в чому полягає корупційна схема, не пояснює. За словами пана Олександра, 12 листопада він написав заяву за власним бажанням про складання повноважень. Та президент і досі її не підписав. Тому він продовжує виконувати свої обов'язки. Була попитка скористуватись відром мусорним. І не вийшло. І коли я відбив цю, якщо не атаку, а спробу, то полетіли кулаки. Як врачі написали, мене закрита черепна мозгова травма, струс головного мозку, забій спинки носа і врачішку, що ділянки зліва, бокова ділянка зліва. Свідок подій, колишній однопартієць Петро Захарченко, так коментує подію. Ніхто його не бив і не збирався бити. Його просто попросили звільнити те місце, яке він займав. На мою думку, комунист спеціально не залишає свою посаду. Так, коли ми рекомендували його на голову РДА, сподівалися, що він очолить боротьбу з корупцією. А він навпаки сам став частиною корупційних схем про скрадання бюджетних коштів. Що за корупційну схему використовував голова райадміністрації Петро Захарченко, також не розкриває. У ситуації намагається розібратися виконувач обов'язки губернатора Сумщини Іван Боршош. Хочу зазначити, що в будь-якому разі при будь-якій політичній ситуації такі дії не є сприйнятними і вони не є ознакою демократичного суспільства. Конфліктні ситуації необхідно вирішувати мирним шляхом. І, власне, ми обіцяли і прагнемо слухатися букви закону, отже мусимо терпіти один одного, навіть якщо це вкрай важко. Розумієш, що спрацювали якісь чинники, ну, скажімо так, не зовсім чесні. Політика була вище закону. Правоохоронці відкривають кримінальне провадження. Близько 9 години 20 хвилин в приміщенні його кабінету, розташованого в будівлі Тростянецької районної державної адміністрації, невстановлені особи спричинили йому тілесні ушкодження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. На даний момент проводиться досудове розслідування. У діях відомих-невідомих міліція вбачає нанесення голові райадміністрації навмисних легких тілесних ушкоджень. За матеріалами Суспільного телебачення «Тростянця», «Голос громади», Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ.